Друзі, привіт! Садові насоси РЗТК серії GP призначені для перекачування чистої води без піску і бруду. Також можуть застосовуватися для зрошення, поливу або для постачання чистої питної води до житлових будинків. І це моделі GP3500, GP4000 та GP6000. Ці моделі також можна використовувати для збирання автоматичних насосних станцій. Для цього треба під'єднати реле тиску та гідроакумулятор. Електродвигун цієї моделі обладнаний надійним захистом від перевантажень і перегріву. Подвійна ізоляція струмопровідних частин гарантує електробезпеку. Завдяки високій герметичності всіх з'єднань виключений витік води. Для легкого та комфортного транспортування насоси обладнані зручною ручкою. Для простого обслуговування насос обладнаний водозливними трубками. Корпус моделі GP3500 вироблений із міцного пластику, стійкого до зовнішніх впливів. Корпус GP4000 та GP6000 з нержавіючої сталі, стійкої до корозії і зовнішніх впливів. Модель GP6000 має вбудований фільтр грубого очищення, що запобігає потрапленню великих твердих частин у двигун. Штуцери підключення йдуть у комплекті лише до моделі GP3500 та GP4000. Передбачають використання шлангів із внутрішнім діаметром 1 дюйм. Використання шлангу 19 мм допускається, але це знижує продуктивність мотору і знадобляться штуцери відповідного діаметру. Характеристики GP3500. Потужність 900 Вт. Двигун однофазний електричний. Висота подачі 44 метри, продуктивність 58,3 літри на хвилину, тиск 4,4 бар, перерізь кабелю 3 на 1 мм, довжина кабелю 1,2 метри, максимальна допустима температура рідини плюс 35 градусів, глибина всмоктування 8 метрів, діаметр рознімача з'єднання 1 дюйм, вага 6 кг. GP4000. Потужність 1,3 кВт, двигун однофазний електричний, висота подачі 50 метрів, продуктивність 66,6 літрів на хвилину, тиск 5 бар, перерізь кабелю 3 на 1 мм, довжина кабелю 1,2 метри, максимальна допустима температура рідини плюс 35 градусів, глибина всмоктування 8 метрів, діаметр рознімача з'єднання 1 дюйм, вага 7 кг. GP6000. Потужність 1,5 кВт, двигун однофазний електричний, висота подачі 50 метрів, продуктивність 100 літрів за хвилину, тиск 5 бар, перерізь кабелю 3 на 1 мм, довжина кабелю 1,2 метри, максимальна допустима температура рідини плюс 35 градусів, глибина всмоктування 8 метрів, діаметр рознімача з'єднання 1 дюйм, вага 11 кг. Максимальна теоретична висота від рівня води до насосу складає не більше 8 метрів. І чим більша глибина всмоктування і точка, в яку потрібно подавати воду, тим менше буде продуктивність насосу. 1 метр напору по вертикалі дорівнює приблизно 10 метрів напору по горизонталі. Перейдемо до демонстрації. Перш за все, встановіть подавальну трубу. Трубу або шланг. Шланг повинен бути армований на кінці зі зворотним клапаном. І з фільтром грубої очистки. Але для моделі 6000 фільтр вже вбудований. Перед підключенням до електромережі заповніть корпус насосу водою. Моделі 6000 це робиться через фільтр. На моделях 4000 та 3500 для цього передбачені спеціальні отвори. Переконайтеся в відсутності протікань та можна включати мотор. Дякую.
Дякую за увагу та бажаю вам всього найкращого.